Законом номер 592-9 скасовано борги ФОПів по ЄСВ, а також прийнято деякі інші нюанси. Як скасувати свої борги по ЄСВ та дізнатися деякі інші нюанси можна в цьому відео, обов'язково додивіться його до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Якщо вам необхідно отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. З 2017 року існує проблема, яку я старався максимально поширювати, знімав про неї відео, і нарешті цю проблему вирішили на законодавчому рівні. Суть проблеми полягала в тому, що в Україні є багато людей, у яких є сплячі ФОПи, вони колись давно зареєструвалися ФОПами, давно вже забули про них, не працювали, не платили податки, не подавали ніяких звітів, проте їм росли борги. Законом з 2017 року зобов'язали таких ФОПів, які не отримують прибутки, не здають звіти, реально не працюють, все одно платити ЄСВ кожного місяця. Відповідно, ці ФОПи зрозуміло, що ЄСВ не платили, бо в більшості навіть про це і не знали, і вони систематично отримували повідомлення від податкової з зобов'язанням сплатити власне суму цих боргів. До речі, з багатьох податкова стягувала ці борги і в примусовому порядку шляхом відкриття виконавчого провадження. Закон 592.9 дає можливість скасувати ці борги за певних умов. По-перше, можуть бути скасовані борги з 1 січня 2017 року до моменту набрання чинності законом. По-друге, ці борги не будуть скасовані автоматично. Для того, щоб їх скасували, потрібно пройти процедуру ліквідації підприємця. По-перше, потрібно подати заяву про державну реєстрацію припинення підприємця і, по-друге, подати ліквідаційні звіти. Деякі підприємці, які були відкриті до 2004 року, не внесені в реєстр підприємців. Отже, їм треба спочатку ще внести себе в реєстр підприємців і потім проходити процедуру ліквідації. По-третє, ці борги можна скасувати не завжди. Є лише вікно у вигляді 90 днів з моменту набрання чинності цим законом. Закон вступив в силу 3 червня 2020 року і до 31 серпня 2020 року можна списувати ці борги. Якщо ви у цей період не встигнете борги списати, то згідно цього закону їх вже списати буде неможливо. Ну і четвертою умовою списання всіх цих боргів є повна відсутність діяльності, повна відсутність отримання прибутків за період з 1 січня до моменту списання боргів. Відповідно, якщо ви дотримаєтеся всіх цих умов, то отримуєте шанс борги свої анулювати повністю. Це стосується як самої суми боргу, так пені, так і штрафу. До речі, для того, щоб дізнатися всю суть та історію проблеми, рекомендую вам переглянути моє інше відео, в якому я розказував про борги ФОПів з ЄСВ. Посилання на це відео залишу у підкастці, обов'язково його перегляньте. Впевнений, що є багато питань, згідно цим законом, на які зразу неможливо дати готову відповідь. Наприклад, якщо податкова прислала суму вимоги вже після набрання чинності цим законом. Або, наприклад, якщо ФОП був ліквідований до набрання чинності цим законом. Як тоді поступати, як отримати скасування своїх боргів? В даному випадку треба діяти по факту і намагатися добитися скасування цих боргів, оскільки немає додаткових роз'яснень податкової, немає практики застосування цього закону, відповідно, практику потрібно створювати самостійно нову. Але після набрання чинності цим законом виникло і інше логічне запитання. Крім того, що є багато людей, які мають поточні борги, є також і ті люди, з яких примусово вже стягнули ці борги, або, наприклад, ті люди, які добросовісно заплатили свої борги з ЄСВ. Власне, закон не дає відповіді чіткої, що ці суми, які вже були сплачені боржниками, мають бути повернуті. Проте податкова дала нове своє роз'яснення відповідно до цього закону, яким пояснила наступну ситуацію. Наприклад, якщо у вас є борг і певну частину ви його вже сплатили, то вам буде списано лише та частина, яка не сплачена. Відповідно, про повернення сплаченої частини в роз'ясненні не йдеться, отже, можна зробити висновок, що, відповідно, держава не хоче повертати вже надміру сплачені податки. Проте, така неоднозначність потребує вирішення, оскільки тут є певна несправедливість. Відповідно, в цій ситуації можна звертатися в суд і в судовому порядку вимагати податкову повернути надміру сплачені податки, оскільки станом на зараз вони всім анульовують, а тим, хто вже сплатили, повертати не хочуть. Тут є певна несправедливість і відсутність логіки.
До речі, окрім списання самих боргів по ЄСВ, закон вирішує також і деякі інші проблеми. Наприклад, якщо ви самозайнята особа, нотаріус, експерт або адвокат, і також ви зареєстровані як підприємцем, то з 1 січня 2021 року, якщо у вас аналогічні КВЕДи в самозайнятої особи та у ФОПа, ви зможете платити ЄСВ тільки один раз. Так само, наприклад, якщо ви просто найманий працівник, а також паралельно маєте ФОПа, то теж з 1 січня 2021 року, якщо ви працюєте на повній ставці на роботі і за вас роботодавець платить ЄСВ, то за ФОПа свого ви зможете не платити ЄСВ. Сподіваюсь, це відео вам було корисним, ви змогли собі вирішити деякі питання і зможете скасувати свій борг по ЄСВ. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, ви знаєте, як мене знайти. Якщо у вас є якісь питання, я впевнений, що вони у вас є, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео на YouTube, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Обов'язково перегляньте інші відео, що є на моєму каналі. Побачимось в наступному відео.